Використовується така рідкісна техніка в Україні. Це просто використовується як полігон Україна для них, аби проводити випробування в бою. Чи все ж таки це від неспроможності більш перевірену техніку активно постачати на фронт? Та взагалі тут третій варіант. Просто воюють тим, чим є. Тому що з однієї сторони, ну, росіяни, власне, чому ця новина про те, що десь там хоста ця була підбита, причому, в усякий випадок, треба зафіксувати, що ми просто взяли фото з відкритих джерел, а відкриті, скажімо так, ну, знаєте, просто робити відкриті джерела, це те, що було вивелено в нашій соцмережі, десь взято російських воєнкорів, ну, навіщо робити російським воєнкорам, які, слава Богу, не стали марати фотографії своїми лейблами, навіщо їм робити зайві піар. І плюс тут цікаво, що от, а про яку сьогодні, про яку ще знищену хоста САУ 2034 сьогодні говорив командувач генерал Тарнавський. Можливо, це якраз він про цю САУ і говорив. Це насправді історія про те, що російські окупанти воюють, ну, просто тою штатною технікою, яка є. Тут просто питання, як підрозділи, які підрозділи можуть там з якоюсь частотою світитися на тих чи інших напрямках бойових дій. Тому що з того, що пригадую про цю доволі рідкісну машину, ну, задки були під час облоги окупантами Чернігівщини весною 2022 року, що начебто десь вони перекидали якийсь підрозділ з тими хоста в лютому 2023 року. Друга згадка, і от третя згадка, що цю машину спалили. І розумієте, тут якби не можна сказати, що це прям такий от полігон, на якому щось спрацьовується, не спрацьовується, навіть якщо говорити в такому алегоричному сенсі. Тому що, ну, з однієї сторони, да, от можна зробити виставок, що от концепція, коли там самохідної гармати міномета на прикладі російської САУ «Хоста» вона себе не виправдала. Але з іншої сторони, ну, у нас же ж використовується САУ «Нона» радянські. Частина з них була представлена, наскільки можемо зрозуміти, ну, на альтернативні шасі, наприклад, БМП-1. Ті самі польські міномети «РАК», котрі, ну, м'яко кажучи, чомусь мають схожі характеристики, як мінімум, по дальності стрільби. Ну, от не можна сказати, що от зброя формату самохідний міномет на гусеницях чи щось такого, що вона, наприклад, того досвіду росіян, що вона себе не виправдала. Тут можемо просто зафіксувати, що у росіян була така от машина з такою-то концепцією, і от вона відзначилась, скоріше, тим, що от вона була втрачена ворогом при таких от цікавих обставинах. Пане Іване, от в контексті цих справді рідкісних звірів також хочеться згадати про ТОС-1А «Санцепьок». Доволі таки, справді, як я розумію, дієва штука на фронті. На жаль, з боку окупантів вони використовують її, зокрема, на лівобережжі Херсонської області, так, там, де наші хлопці і дівчата тримають плацдарм біля населеного пункту Прикринки. Так, і також були випадки, коли фіксувалася робота «Санцепьока» на Донецькому напрямку, на Донеччині. Зокрема. І вже за відкритими даними офіційно втрати ворога перевищують 24 штуки ось цих от «Санцепьоків». За неофіційною інформацією, неверифікованою, 32 штуки. І, як я розумію, це ж ця вся техніка, яка використовується на близькій дистанції від лінії розмежування, там щось 10-12 кілометрів, якщо не помиляюся. І те, що ми її так вдало і часто нищимо, вона все ж таки змушує окупантів не підходити так близько цими «Санцепьоками» до лінії розмежування? Чи вони все ж таки не рахуються із втратами у цьому випадку? Вони можуть вважати, що затрати, ефективність і, знаєте, рівень там затрат, співвідношення затрат і ефективність, що воно себе виправдовує. Тому що для нас ці «Санцепьоки» насправді небезпечні. І може ж, ну, для об'єктивності оцінки, то треба було б розуміти не тільки, скільки там вдається знищити, але й скільки вони встигають завдати збитку. Про завданий збиток з об'єктивних причин ми знати не можемо. Тому от і говорити про те, що там що для росіян виник бар'єр, щоб боятися використовувати «Санцепьоки», ну, якось теж не доводиться. Тому що, якщо вже говорити про актуальні події, ну, от на тому ж авдіївському напрямку, за підрахунками просто з відкритих джерел, причому навіть не всіх з відкритих джерел, тому що, виявляється,
Якщо брати ще супутникові знімки, то на супутникових знімках можна, ну, як вдавалося деяким людям, нарахувати навіть більші втрати росіян, чим те, що було в соцмережах. Ну, от під Авдіївкою росіяни втратили 400 одиниць різної техніки, починаючи від дуже древніх БТР-50, там, рідкісних речей типу БТР-90, вкрадених у Грузії БМП-1. Ну і там от вчора було відомо про якийсь такий цікавий епізод, коли дві Бредлі забадали один Т-90М. Але ж це ж не означає, що от росіяни через це там почали боятися використовувати танки, причому навіть для лобових штурмів. На жаль, ні. То навіть якщо теж пророзвивати цю логіку, от виходить, переміщаючись трошечки далі по лінії фронту, росіяни, навіть маючи, наприклад, біля на Куп'янському напрямку доволі високі втрати по бронетехніці, вони чомусь знову смілили і тепер виходять навіть на пряму дистанцію ураження протитанковим комплексом «Джавелін», що вони не робили, мабуть, весь 2023 рік. Ну, тобто, така от історія виходить. Тобто, ну, не завжди фактор втрат по техніці на росіян грає. Найбільш того, судячи з усього, вони намагаються в собі відновити цю компетенцію, яку російські загарбники мали перші тижні повномасштабного вторгнення, а саме агресивно наступати, не рахуючись втратами. Добре, що у нас хоча б на відміну від того періоду більше можливості завдавати втрат російським окупантам. Інакше була б біда.